Без навушників сьогоднішня молодь не уявляє свого життя. Вони потрібні як для роботи, для навчання, так і для простого прослуховування музики. Проте використання цих пристроїв може негативно відобразитися на вашому здоров'ї, а саме призвести до втрати слуху. Вуха постійно страждають від акустичної травми, в результаті чого гинуть чутливі голоскові клітини, слухові рецептори. Саме тому навушники псують слух. Якщо ви занадто часто або неправильно використовуєте навушники, то шкода може бути незворотньою. Люди часто надають перевагу рівню гучності, що в рази перевищує допустимі рівні. Нерідко надмірне використання стає причиною появи головних болів, запаморочень, дзвону в вухах. Особливо гостро це проявляється у дітей. Ті, хто часто слухає гучну музику в навушниках, часто стає дратівливими, нервовими, швидко втомлюється. Можливі порушення психіки і зниження здатності концентрувати увагу. Це може викликати кашльовий рефлекс, навіть деякі порушення іноді з боку серцево-судинної системи. Враховуючи, що дані скарги, вони погіршують якість життя, звичайно, якщо музика для вас і якась корисна інформація – це є невід'ємна частина вашого життя, то, звичайно, що треба просто правильно користуватися і намагатися слухати музику, будь-яку інформацію на певних середніх частотах. Лікарі радять використовувати ці пристрої розумно, адже зловживання може призвести до часткової або навіть повної втрати слуху. Може розвиватися нейросенсорна приглуховатість, яку практично неможливо лікувати, а можна тільки компенсувати. Згодом, якщо це все продовжувати в такому ж дусі, то втрата слуху прогресує аж навіть до повної глухоти. Без зайвої потреби не тримайте навушники у вухах, розповідає Наталія Соловей. Адже так ви створюєте додаткове середовище для розмноження бактерій. В результаті порушується вентиляція вух і можуть бути незворотні якісь наслідки. Також дуже важливо стежити за гігієною самих вух і навушників також. Від тривалого користування навушниками сірка, яка утворюється в слухових ходах, може ущільнюватись, утворюються сірчані корки. Варто також вміти правильно обирати навушники, адже це не лише про якість звуку чи моду, це про здоров'я. Інколи виробники намагаються зекономити, не віддають належну увагу якості своїх пристроїв. Сам вибір навушників повинен бути дуже прискіпливим і вдумливим. І, наприклад, на сьогоднішній день останнім писком моди є бездротові навушники, які теж завдають великої шкоди, тому що вони кріпляться всередині вуха дуже герметично і створюють повний вакуум. І в результаті гучна музика або інша інформація, вона прям атакує. Шкода навушників на організм людини є очевидною, однак зменшити негативний вплив можливо, якщо застосовувати прилад з обережністю. На вулиці рекомендується знижувати гучність, щоб розрізняти навколишні звуки.